Ну і далі ми поговоримо охоче про не менш важливу тему, а про браконьєрство. Однак в Україні ситуація з цим питанням досить неоднозначна. До прикладу, прямо посеред величезного Дністровського лиману організувався такий собі ставок, у якому рибу ловити нібито дозволяють. Однак, очевидно, за чималу плату. Як кажуть самі рибалки, законно виловлювати рибу не дають, але за певні кошти такий собі тіньовий дозвіл отримати можна. Тож, за словами рибалок, найбільші браконьєри – це охоронці водойм, що вимагають кошти з людей за вилов риби. Але Дністровський лиман – це лише частка цієї проблематики. Якщо вас справді бентежить ситуація з браконьєрством, ви маєте знати, що зараз, от якраз цей період, ці дні діє заборона на вилов риби. Навіть в риболовстві є певні суворі обмеження через нерест риби, він приблизно до середини червня триває. Але подивіться, що робиться на Дністрі поблизу селища Маяки. Просто вийдьте туди на вихідні дні, помилуйтеся яскравою природою і посумуйте разом з екологами, разом з законодавцями, які начебто і заборонять ловити рибу. Там сотні рибалок. Можна сходити на ринок так і побачити, власне, що риба звідкись все ж таки є, незважаючи на те, що є заборона на її вилов. Так. Ну і проблемна ситуація на Дністровському лимані стала ще у 2018 році. Тоді місцеве підприємство отримало дозвіл на створення посеред відкритого лиману спеціального товарного рибного господарства. До слова, відповідно до законодавства, такі господарства можна створювати лише на закритих водоймах. Тож частина місцевих рибалок отримала можливість виловлювати рибу в рамках цього так званого ставка. Однак така ситуація сподобалася не всім. Дозвіл намагалися скасувати, однак підприємці виграли апеляцію і дозвіл лишився в силі. Втім, влада все ж таки намагається боротися з браконьєрством, тож минулоріч підвищили штрафи за незаконний вилов риби. За словами голови Державної екологічної інспекції Андрія Мальованого, зробили це тому, що попередні розцінки стримати нікого не могли. Тож нині за порушення правил риболовлі можна заплатити штраф від 680 до 2550 гривень за використання заборонених снастей або приховування розміру улову від 3400 до 8500 гривень. Ну, якщо ж рибалка порушив вимоги щодо охорони червонокнижних видів, перевищив встановлені ліміти вилову або забруднив водойму, то штраф стартуватиме від 1700 гривень. Намітила влада також і план боротьби з браконьєрами і на цей рік. Зокрема, йдеться про те, що Державна екологічна інспекція посилить боротьбу проти рибного браконьєрства. Відомство отримає додаткові механізми, аби притягати до відповідальності. Також планують зробити акцент на отриманні інформації про збитки, які надаються державі незаконними рибалками. Планують в інспекції і організацію та проведення превентивних заходів, аби запобігти правопорушенням у цій сфері. Можливо, що підвищили штрафи, ми абсолютно підтримуємо таку норму, навіть вони мають бути ще вищими, але інша річ, як їх стягують, наскільки ефективно працює система штрафування тих, хто порушує це законодавство, можна перевірити на наших дорогах. Начебто штрафи за порушення правил дорожнього руху підвищують постійно, але я б не сказав, що їх стягують справді регулярно і головне і туди, куди показово. Треба. І куди так. Треба, так, звісно. І про важливість боротьби з браконьєрством говорить і, власне, сам очільник Державної екологічної безпеки Андрій Мальований. Зокрема, він наголосив, що нині в Україні браконьєрство набуло досить серйозних масштабів. З-під контролю вийшли не лише незаконне вбивство тварин, а також і незаконне рибальство. Давайте послухаємо детальніше. У рибальстві ситуація не краща. Незаконний вилов риби фактично зрівнявся з легальним рибальництвом. Щодня браконьєри виловлюють з водойм понад 190 тонн риби. Якщо в 1991 році затримали 19 тисяч браконьєрів-рибалок, то в минулому році до 114 тисяч. А скільки ще випадків залишилося без уваги контролюючих установ? Як правило, браконьєрство – це не про виживання бідняків, яким нічим годувати сім'ї, тому вони йдуть в ліс на полювання або на озеро рибалити. Це цинічний розрахунок з метою заробити чималі гроші на масовому продажі убитої електрострумом риби.
не оминули випадки браконьєрства. Звісно ж, і наш регіон, до прикладу, днями в Одеській області правоохоронці, прикордонники, мається на увазі, затримали браконьєра з уловом червонокнижних крабів на 3 мільйони гривень. Як повідомляють прикордонники, під час патрулювання території затримали 40-річного громадянина України, який вручну зловив більше 50 трав'яних крабів, занесених до Червоної книги України. Також у квітні затримали чоловіка, який виловлював осетрів. Минулого місяця зафіксували і двох рибалок, які виловлювали крабів та камбалу. А у 2019 році браконьєри напали на співробітників державної охорони. Трапилося це на території Національного парку Тузловські лимани, і про це заявила виконувачка обов'язків директора Нацпарку Ірина Вихрестюк. За її словами, люди, які незаконно видобувають кефаль на території парку, напали на працівників Нацпарку. Вони крадуть рибу за допомогою незаконного каналу, заявила виконувач обов'язків директора Вихрестюк. Вона також підкреслила, що працівники Нацпарку знаходилися виключно на віреній їм території і не заходили в будинок рибалок. Через цей напад в Одесі під будівлею Південного управління Державної прикордонної служби відбулася акція «Стоп! Кришування браконьєрів». На думку учасників акції, правоохоронці Одеського прикордонного загону сприяють роботі місцевого промислового браконьєра, який займається нелегальним виловом кефалі. Ну а більше про ситуацію з браконьєрством в Україні, наскільки ця проблема є поширеною, як її вирішити та хто стоїть за браконьєрами, поговоримо з першим віце-президентом громадської спілки Всеукраїнської асоціації мисливців та користувачів мисливських угідь, екс-головою Державного комітету лісових ресурсів України Віктором Червоним. Пане Вікторе, вітаємо вас. Добрий день. Доброго дня. Ось ми на прикладі Одеської області з'ясували, що браконьєри завжди знаходять можливості не лише законодавчі проріхи, а й, власне, фактично ловити рибу на Дністровському лимані, вважаючи, що цей закритий ставок начебто рибна ферма. Ось наскільки це показовий приклад того, що справді діється в Україні? Ну, я б сказав би, що я не зовсім великий фахівець якраз в риболовстві. Ми займаємося таки полювання і рибалка – це дві великі різниці. З полюванням теж, мені здається, не надто добре в Україні. Так, з полюванням – так, звичайно. І в першу чергу тому, що, на жаль, сьогодні суспільство не сприймає мисливців як мисливців, а сприймає мисливців як браконьєрів. А це дві великі різниці. Тому що мисливство – це галузь, яка динамічно розвивається у всьому світі, яка приносить достатньо доходи. І в країнах європейських, цивілізованих країнах, поняття браконьєрства взагалі як такого немає. Коли там навіть задаєш питання, як ви боретесь там з браконьєрством і так далі, то інколи тебе не розуміють, про що ти запитуєш. Тому, звичайно, для України це є проблема. Але проблема в тому числі і штучно створена, тому що наше законодавство настільки недосконале, і сьогодні, на жаль, і представниками влади виконавчої, і законодавчої ігноруються Європейська хартія з полювання і біорізноманіття. Вони не читають, на жаль, документи, до яких доєдналася Україна, а тільки назви. А назви про охорону, значить, треба охороняти, все забороняти. А Європейська хартія говорить про те, що сьогодні мисливство – це найбільш ефективний інструмент охорони тваринного світу. Так що, розумієте, якщо ми будемо розвивати мисливство згідно європейського законодавства, згідно європейських норм, то саме полювання, саме браконьєрство відійде, тому що мисливці найбільш зацікавлені в боротьбі з браконьєрством. А коли ми не підтримуємо саме мисливство, і воно сьогодні знаходиться в загоні, то відповідним чином розвивається полювання. Якщо мисливцю не дають можливості законодавчо, законно вкладувати кошти, розвивати мисливське господарство, то відповідно тоді друга сторона медалі. Тоді він йде і на порушення, і інколи злосні порушення, інколи не злосні, але все одно порушення. І законодавство наше, на жаль, абсолютно сьогодні, я скажу відверто, сприяє тому, щоб це так було. Тому що штрафи з одного боку підняли, а з другого боку не дали право єгерській службі, ті, хто займаються безпосередньо охороною, складати протоколи. Тільки державнослужбовець. Ну, давайте 2-3 чоловіка на район екологічної інспекції або хтось інше. Затримати браконьєра на гарячому може тільки єгерська служба. А треба визивати і півдня чекати, чи приїде хтось, чи не приїде. Оці всі нонсенси у нашому законодавстві, їх треба вирішувати. А, на жаль, вони сьогодні не вирішуються. Тому що більше сьогодні популярна у нас охорона природи, так називаємо, і слухають більше, я б сказав би, диванних екологів, які сидять на дивані, дивляться телевізор і інтернет, і виступають, і підтримують суспільством. І ніхто не хоче цю проблему підняти
з фахівцями. Але є ось від суспільства такі звинувачення, не знаю, наскільки вони обосновані, обґрунтовані, що начебто найбільшими браконьєрами є саме ті люди, які мають займатися охороною угідь. І, до речі, навіть пан Мальований сказав про те, що, власне, браконьєри – це не ті люди, які собі там полюють задля того, аби прогодувати свою сім'ю. Щоб тут про інші масштаби, так? Ви знаєте, ви можете так підтвердити? Я сказав би так, що пан Мальований, ми звернулися до міністра екології якраз з листом, щоб притягнути пана Мальованого до відповідальності за ті речі, які він собі дозволив в інтернеті і в ефірі. І міністр обіцяв, що він не вибачиться і скаже, що це була його помилка. Тому що людина, займаючи таку посаду, не підготовлена абсолютно до цієї посади, не знаючи законодавство, не знаючи європейського законодавства, дозволяє собі такі речі. А люди слухають і вірять, тому що це службовець, який має, на жаль, от призначення таких людей на відповідні посади і приводить до того, що інколи ми маємо такі казуси, які сьогодні ми говоримо. Я б сказав би так, що в Україні, повівшись на популістичні такі заяви псевдоекологів, зняли таку, Міносвіти зняло таку спеціальність із підготовки кадрів, як мисливствознавець. Сьогодні, на жаль, ми не ведемо підготовку фахівців в галузі, а ми маємо це галузь, яка має розвиватись, мають займатися фахівці. А коли приходять випадкові люди, то можливо, звичайно, і ті речі, про які ви говорите, що той, хто має охороняти, порушує. А інколи порушує чому? Тому що у нас, от сьогодні ми маємо вже 13 число, а згідно закону про полювання, з 1 квітня мають бути відкрите полювання на самця косулі по затвердженому лімітам. А воно сьогодні не затверджене. Господарство несуть збитки. Пане Вікторе, ось все... хотів би дещо наостанок. Я так розумію, що багато можна говорити, але часу обмаль. Скажіть, будь ласка, пане Вікторе, ось ви спочатку сказали про те, що готові, в принципі, штрафувати порушників законодавства, браконьєрів, мисливців, які понад нормово, зокрема, вбивають тварин. Але нікому це робити. Ви звертались до відповідних органів з скаргами від імені усіх мисливців України, від імені, можливо, Державного комітету лісових ресурсів з ганебним листом, що це так неможливо бути. Ви знаєте, ми не просто звертаємо, ми постійно звертаємося, але не завжди нас чують. Ми проводили акції відповідні, ми підготували законопроект, який був підписаний народним депутатом Литвиненком і поданий як альтернативний про розвиток мисливського господарства, де ми передбачали, в тому числі, це надання права і підвищення штрафів, і кримінальна відповідальність. Сьогодні, щоб притягти до кримінальної відповідальності порушеного злосного браконьєра, він має добути 4 оленя. І тільки тоді може наступити кримінальна відповідальність. Тому що кримінальна відповідальність сьогодні, збиток від добування оленя складає 80 тисяч гривень. А кримінальна відповідальність наступає після 250 тисяч гривень. От там як три добуде, так його нельзя навіть притягнути. А в минулі часи старим законодавством, хай не модно зараз сказати радянським, і тим, якими ми жили перші роки незалежності, за добування копитного звіря, а це косуля, муфлон, вже йшла кримінальна відповідальність. А зараз ви бачите, що не можна притягнути, навіть за червонокнижного лося нельзя притягнути, тому що збитки там 120 тисяч. Якщо чесно, це жахає нас. Це треба міняти. Так. Це жахає дещо нас, людей, які далекі від мисливства, ми, зокрема, з Катериною, але ось мені шкода, я коли усвідомлюю масштаби цього наднормового і просто без нелюдського полювання, то тут не про законодавчі норми, тут, мені здається, і про психологічні, психіатричні аспекти ви варто знаєте, говорити. Давайте так. Говорити все-таки. Я як фахівець, який все життя попрацював в лісовому господарстві і в мисливському господарстві, розділив би полювання і браконьєрство. Це дві великі різниці, я ще раз повторяю. Не можна всіх під одну гребенку мисливців назвати, що це люди, які кровожадні, які вбивці. Які сьогодні все, згідно закону про мисливське господарство, охорона тваринного світу мисливського фонду покладена на користувачів мисливських угідь, які свої кошти вкладають. Сьогодні за минулий рік, по-моєму, 500 з лишнім мільйонів гривень, це внески мисливців, рядових, внески бізнесменів, вкладують у мисливське господарство. Держава не виділяє жодної копійки на охорону мисливських угідь. Так немає в світі, на жаль. А вимагає держава. То дайте хоча б, щоб люди вкладували, розуміли, що куди вони вкладають і як вони вкладають. Розумію. І тому,
Почули вашу фахову думку. На жаль, обмаль часу. Так, дуже вам дякуємо за те, що знайшли час і долучилися. Віктор Червоний, екс-голова Державного комітету лісових ресурсів, так, був з нами на зв'язку, поговорили про браконьєрство в Україні. На жаль, яке процвітає, і ось недосконалість законодавства України відповідного і призводить до того, що частенько зловживаються правом людей полювати. Ну і в Державній тим часом екологічній інспекції з'ясували, яких збитків завдали природно-заповідному фонду України за перші три місяці 2021 року. Фахівці підрахували, що ці збитки можна оцінити в 70 мільйонів гривень. Серед найпоширеніших порушень – це вирубка цінних порід дерев, засмічення території, знищення тварин Червоної книги і полювання на рідкісних тварин. Такими даними поділився голова Державної екоінспекції України Андрій Мальований. Він додав, що сьогодні, на жаль, методи захисту заповідних територій не працюють ефективно. Справа, зокрема, у низьких штрафах для порушників. А ось в рибоохоронному патрулі в Одеській області розповіли, що правила рибальства порушують дуже часто. Іноді це рибалки-любителі, які не знають норм законодавства. Але частіше це люди, які свідомо йдуть на такий злочин. Найчастіше рибалки використовують нелегальні способи лову, наприклад, рибальські мережі або електронні вудки. Але ось якими інструментами для лову риби можна користуватися? Дозволяється використовувати вудки усіх видів із загальною кількістю гачків не більше 5 на людину, а також спінінгом з берега або човна. При цьому добова норма вилову риби на одну людину становить не більше 3 кг, а раків можна виловити до 30 штук. Ну і детальніше про проблему браконьєрства і про методи боротьби з цим ганебним явищем з нами готова поговорити виконуючи обов'язки начальника управління Держрибагентства в Одеській області Ірина Гайдашенко. Вона долучається до нашої розмови. Пані Ірино, доброго дня. Доброго дня. Так, добрий день. Розкажіть, будь ласка, про масштаби браконьєрства у риболовлі в Одеській області. Ну, я хочу зазначити, що у нас в Одеській області існує два рибоохоронних патруля. Це Чорноморський рибоохоронний патруль, а також наш Одеський рибоохоронний патруль. І якщо брати, наприклад, статистику по нашому Одеському рибоохоронному патрулю, то ми, наприклад, лише за минулий тиждень з нами викрито 58 порушень правил рибальства. З початку року у нас викрито майже 600 порушень правил рибальства. Сюди відносяться це незначні порушення правил рибальства, також грубі порушення правил рибальства, а також порушення незаконна реалізація водних біоресурсів. Пані Ірино, ось їдеш до маяк зараз, а діє заборона на вилив риби понад норми, та й взагалі зараз нерест. І бачиш, коли ледь не б'ються між собою рибалки за місце. Ну, такого я 10 років тому, коли активно займався рибальством, не бачив. Зараз, на перший погляд, суворо порушуються норми із заборони вилову риби в період нересту. Ну, у нас в період нересту дозволяється здійснювати вилов риби на відведених ділянках. Якраз в маяках на Дністрі у нас відведена ділянка на одну вудочку з одним гачком. Але дійсно рибалки не усвідомлюють це і вони порушують. От, на минулому тижні за два дні одеським патрулем було складено 44 протоколи на рибалок-любителів, які саме порушують от, норму з одною вудочкою на один гачок. А от як відбувається процедурно це виконання цієї норми? От їде, пливе на катері співробітник Держрибагентства, так? Бачить, що людина сидить і в неї купа вудок, і підпливає до неї і починає оформлювати протокол. Ну, як це відбувається? Бо я спілкувався з рибалками, вони кажуть, що так, хтось там плаває, але ніхто ні на що не реагує. Так, підходять чи з берега, чи підпливають інспектор, підставляється так, що це інспектор рибоохорони, не дає роз'яснення, що наразі діє заборона на вилов риби, що вони порушують, що дозволено на одну вудочку з одним гачком і складають відповідні матеріали. Так, дещо підвищили штрафи, до речі, за браконьєрство цього року. Як ви вважаєте, чи вони адекватні, чи вони взагалі можуть стримати таке явище, як браконьєрство?
На жаль, підвищили штрафи. Це інформація не дійсна. На сьогоднішній день наші штрафи, які передбачені Кодексом України про адміністративні правопорушення за порушення правил любительського та спортивного рибальства, вони не змінювалися вже протягом багатьох років. Так, наприклад, за порушення, незначне порушення правил рибальства, на сьогодні передбачено штраф це від 34 гривень до 170 гривень. Якщо це грубе порушення правил рибальства, то від 340 до 680 гривень, а за незаконну реалізацію водних біоресурсів від 510 до 1700 гривень. Це надзвичайно низькі штрафи, і вони не спиняють людей здійснювати ці правопорушення. Пані Ірино, розтлумачте всім нам, ось журналістам, ми бентежимось з приводу того, що ось є ділянка Дністра, поблизу Маяк, приблизно, приміром, так, 40-й, 46-й кілометр до адміністративної границі кордону з Молдовою. Ось там порозділяли цю ділянку Дністра, поставили паркани, ворота, платний в'їзд. Це ж начебто незаконна діяльність. Чому вона процвітає? Справа в тому, що відповідно до повноважень органів рибоохорони, ми здійснюємо контроль у сфері рибного господарства, у сфері охорони, використання та відтворення водних біоресурсів. До контролю нашого, да, контроль саме за цими постройками, за помостами, не відноситься до наших повноважень. Чому? Тоді я розтлумачу, чому я питаю. Бо їдеш за цей паркан, зустрічаєшся з умовним власником цієї ділянки чи орендарем. Він каже, на мене заборонені дії, можете ловити, бо це ж платна ділянка. Що я маю відповісти цій людині? Я би рекомендувала, я ж говорю, це не відноситься до компетенції рибоохорони, але все-таки, щоб вони підтвердили документами, які підтверджують, так, що ця ділянка є їхня. Якщо вони не можуть надати документи, то кожен громадянин України має право на безкоштовну рибалку. Зрозуміло. Дякуємо, що розтлумачили. Спасибі вам. Так, дякуємо. Ірина Гайдашенко, виконувач обов'язків начальника управління Держрибагентства в Одеській області, тільки що була з нами на зв'язку. А іноді випадки браконьєрства бувають особливо жорстокими. Нещодавно у Дунайському біосферному заповіднику на острові Єрмаков кілька людей застрелили і пустили на м'ясо домашніх корів і коней. Серед них були і вагітні навіть тварини. Співробітники підприємства «Єрмак» виявили рештки щонайменше 6 звірів, в їхньому числі вагітна кобила, маленькі телята і тільна корова. Пізніше охоронці установи виявили ще й місце, з якого вели обстріл. Там вони знайшли порожню пляшку від коньяку і лише один патрон. Так браконьєри хотіли замести за собою сліди. За фактом злочину поліція відкрила кримінальне провадження. І користувачі соціальних мереж прокоментували новину про випадок у Дунайському заповіднику, про який тільки що Григорій розказав. І ось які коментарі вони написали. Лев Зайцев пише такий: готовий піти волонтером на знаходження цих тварюк. Інна Руденко теж дивується, там ще й служба безпеки є. Да уж, навіть не смішно, каже вона. І Оксана Кар залишила дуже емоційний коментар. Найстрашніше те, що тварини там довірливі, як діти. Вони нічого поганого не чекали. Напевно, навіть радісно бігли на зустріч. Ось плачу, коли читаю, бо це страшно, дуже страшно. Погоджуємось. Сергій Максимов теж недовірливо пише. Та не можуть не знати, хто це зробив. За визначенням не можуть. Як мінімум не хочуть, вважає Сергій. І підсумувала це Інна Гульванська. Який жах, 3. Пише вона. А ось в Одеській області взимку цього року спіймали браконьєрів, які відстрілювали рідкісних птахів – сірих гусей. Їх виявили екоінспектори під час патрулювання території природного парку. Природний парк «Тузловські лимани», він завжди на слуху в одеситів. Браконьєри спробували втекти, але їх затримали. Вони встигли вполювати кілька рідкісних птахів, на чоловіків склали протоколи. Про незаконне браконьєрство, зокрема у рибальстві, з нами готовий поговорити рибалка Олександр Маріо. Пане Олександре, ми вас вітаємо в прямому ефірі. Здравствуйте.
ми обурюємось тим, що навіть під час заборони на рибальство, обмеження, принаймні, вилову риби у період нересту, ми бачимо, що це не надто впливає на тих, хто полюбляє рибальство на межі з браконьєрством. Що ви можете сказати? Ваша думка фахова. Ну, смотрите, на самом деле, к сожалению, очень все плохо, и с каждым годом становится все хуже и хуже. Браконьеры, я считаю, что не только промышленный вылов рыбы в наших водоемах, да, браконьерами являются и люди, но нужно искать первостепенную причину, почему так происходит. Множество факторов влияет на то, что я наблюдаю, на то, что происходит на наших водоемах. На сегодняшний день, если раньше, в середине 90-х, выезжая на рыбалку на Днестр, например, да, один рыбак через 50 метров, второй рыбак, еще там через 100 метров третий рыбак, две удочки, там три закидушечки, и это все. На сегодняшний день, выезжая, когда можно, и когда не можно, в период нереста и до нереста, после него, пропихнуться невозможно. То есть нереальное количество рыбаков, нереальное количество снастей. И люди, я говорю, зачем? В прямом смысле, я общался с рыбаками, приезжаю туда с единственной удочкой, где есть один крючок. Говорю, зачем так много? Говорит, ну, это мне, у меня большая семья, мне нужно прокормить то-то-то. Я такой, ну, прям настолько все Олександре, плохо. Я вам зізнаюся, що я перестав їздити на рибалку на Дністро, на Дністер останні два роки через те, що мене просто бентежить ця ситуація, коли ти, по-перше, навіть заплативши, не можеш бути впевнений, що там не буде конфлікту. На цій незаконно захопленій ділянці, до речі, десь на 46-му кілометрі. Да, по-друге, ти просто не можеш проштовхнутися серед цих десятків цих макушатників, які вони розкидали, а господар стоїть за 200 метрів. Ты кажешь, прибери, тут место. А он говорит, это мое, не приберу. Ну вот здесь как раз вот и есть момент в том, что это может быть 10 рыбаков, но у каждого рыбака по 15 удилищ. Я это наблюдаю постоянно. Я говорю, зачем? Ну вот он так считает. То есть у нас нету культуры, рыбацкой культуры. Она, к сожалению, последние десятки лет она отсутствует. Опять же, с чем это связано? Первая причина с тем, что на сегодняшний день рыбы очень мало. Почему ее очень мало? То есть ее стало сложнее поймать. Потому что сеть на сети перемет на перемете. И люди думают, то есть они что говорят, ну как можно быстро решить вопрос с поимкой рыбы? А давай я 15 удочек заброшу в воду, еще там 8 окушатников и наверняка поймаю много. Вот, наверное, вот так. А скажите, пожалуйста, наскільки важко отримати дозвіл на риболовлю? Бо чули, ми бачили мітинги досить часто, ледь не щороку, що виходили рибалки і говорили, що там постійно затримка. Слушайте, все рішається дуже просто. Ну, от прям зовсім просто. Приїжджаєш на реку, к тебе під'їжджає рибнадзор, дав пару копійок, вони уїхали. В основному это происходит так. То есть никто не ездит там в маяки, в... Сейчас Троицкое за отловочным, опять же, да. Хотя я лично ездил, я лично покупал отловочный в период нереста, подписывал бумагу, что есть определенные правила, то есть ты можешь ловить там на один крючок. Так, так. Олександр Маріо, сподіваємось, повернеться до нашої розмови. Дуже шкода, що Олександр не зустрівся віч-навіч з представником, з керівником Одеського осередку Держрибагентства України, бо хотів поставити я наступне питання. Пане Олександре, так ми зрозуміли, дещо перервався зв'язок. Щойно ми спілкувалися з головою Одеського осередку Держрибагенції України. Вона переконує, що Держрибагенція, вона підходить, якщо бачить порушення, бачить 15 вудок і ще 8 макушатників, підходять працівники з боку води чи з суходолу до цього правопорушника і складають протокол. Дуже шкода, що ми не зустріли вас, не поєднали один з одного у очній дуелі, але от доводиться так. Чи ви помічали те, про що каже нам ця представниця влади? Ні, безусловно, це є. Є. Но, ви знаєте, от... не кривя душой, возьмем работников наших полицейских ГАИ, да, бывших. То есть остановили.
Так. Так, ну, власне, про штрафи ми почули. Скільки, в найгіршому випадку, покарання це буде 1700 гривень. Тобто, навіть якщо і цю людину, браконьєра, все ж таки спіймали. 1700 гривень – це, я думаю, що не мотивація перестати браконьєрити. А якщо посередині водойми просто перекрили русло річки, той же Дністер, про який ми кажемо, просто сіткою, то уявіть, скільки риби туди потрапить за день, яка пливе вниз течією. І, до речі, під час заборони, під час снересту, коли риба активна, і вона дуже стрімка і хоче якомога швидше щось знайти поїсти, а тут ще й сітка, 1500 гривень – це просто смішні кошти. Це просто на каву, друзі. І тим більше, що це у найгіршому випадку, а там можуть бути навіть і менші штрафи. А риби стає дедалі менше. Ми абсолютно погоджуємося з рибалкою Андрієм, який щойно долучився до нашого ефіру, не завершив розмову з технічних причин, але ми дякуємо, що він це зробив.